Вітаю в ефірі «Зона ризику». В липні знову зросли тарифи на комунальні послуги. Панове, що ми отримаємо натомість? Чи стануть послуги якіснішими? Як зростання витрат на воду і тепло вплине на нашу купівоспроможність? Що саме можуть дозволити собі ті, хто живе на мінімальній зарплаті, і як жити далі? Про усе це сьогодні в передачі. І давайте, панове, переглянемо запис, якому вже 2 тижні, і який фактично стане лейтмотивом нашої сьогоднішньої передачі. Є такі населені пункти, як Гусятин, Хоростків, куди вже неможливо піднімати тарифи. Тобто для того, щоб здешевити вартість наданих послуг споживачам, необхідно ті чи інші заходи щодо економічності тих насосів і того обладнання, устаткування, яке забезпечує надання тієї послуги. Борг комунальних підприємств області – понад 18 мільйонів гривень. Левову частину коштів боргує населення. З 1 липня тарифи на комунальні послуги підвищать. Для малозабезпечених сімей діють субсидії і пільги. Крім цього, уряд прийняв постанову номер 83 про додаткове відшкодування дотацій між вартістю послуг на централізоване теплопостачання і гарячу воду. З 1 липня це буде суттєва допомога, але люди повинні надати відповідні документи. Але для цього потрібно звернутися всім в управління соціального захисту з письмовою заявою, після чого підприємства, надавачі послуги протягом 5 днів дають дані про нарахування цієї вартості послуги. Поки що йде мова про газопостачання і централізоване теплопостачання та гарячу воду. На сьогодні вносяться зміни в постанову Кабінету міністрів номер 630. Це надання послуг з водопостачання, водовідведення та централізованого теплопостачання. І на сьогодні на підписі в Міністерстві юстиції постанова Кабінету міністрів, внесення змін 869 про порядок перегляду тарифів на послуги з вивезення твердих побутових відходів, з водопостачання, водовідведення в частині вилучення надання висновків Державною інспекцією по цінах. Ну, поки що вона перебуває на підписі в міністра юстиції, ця постанова. Тобто із підписанням тієї постанови, значить, підприємства галузі мають повне право на місцевому рівні відповідно до закону України про житлово-комунальні послуги затверджувати рішенням виконавчих комітетів міських і селищних рад. І я надію, що все-таки міські селищні ради приймуть виважені і правильні рішення щодо затвердження економічно обґрунтованих тарифів. Тому що з липня місяця цього року припиняється виділення дотації на погашення податку на додану вартість. На жаль, сьогодні Марія Миколаївна не може бути з нами, вона у відпустці. В телефонному режимі дізналися, що по області тарифи ще досі не затверджені. Змінилися тарифи на комунальні послуги лише у Тернополі. Запросили комунальників з міста. На жаль, їх сьогодні з нами немає також. Дозвольте, я озвучу, наскільки ж все ж таки тарифи змінилися, які діють сьогодні. За воду ми платили 5,48. З 1 липня за 1 кубометр платитимемо майже 7,50. Гаряче водопостачання. Якщо не було лічильника, діє один тариф. Тепер тарифи для будинків, де є рушники-сушки, і вони під'єднані до системи централізованого гарячого постачання, 21,86. І діючий тариф 15,71. І тариф там, де вони не під'єднані, 20,34 відповідно. З 1 серпня змінюють тарифи на теплопостачання. 1,30 гривні платили щомісяця протягом року. Плюс 4,89 під час опалювального сезону. Це означає, що 6,19 з жовтня по квітень платили. Під час наступного опалювального сезону платитимемо 8,69. В рік виходить на 10% дорожче. Кварплата та ж, що і раніше поки що. Бо щоб підняти тарифи, треба мати заключення інспекції цін. Наскільки в середньому по області зростуть тарифи на холодну і теплу воду, газ, комунальне опалення, вивіз побутового сміття, прогнозувати важко. І почули ми, що боргує населення і боргує вже понад 12 мільйонів. Є категорія людей, які не можуть оплатити рахунки, тому що їхні доходи надто малі. І, панове, хто сьогодні в групі ризику? Всі, напевно. Ви себе до групи ризику відносите чи ні, Олександре? Отже, скільки ваш середньомісячний дохід? Ну, давайте, саме перше, що хотілося би сказати, напевно, що все-таки не тактовно, непорядно піднімати тарифи
на все, на любе, чи на, на харчі, чи на комуналку, не піднявши мінімальну пенсію чи зарплату. Це просто непорядно. Оце от, що мені хотілося б в першу чергу сказати. До якої групи я відношуся? Ну, судіть самі. Я одружений, в мене є син. Дружина, по догляду за мною, отримує 15 гривень в місяць. В місяць, не в годину, не в добу, в місяць 15 гривень. Мені хотілося подивитися в очі тому калькулятору, який калькулював, на підставі чого така сума нараховується. Моя пенсія складає, ну там, щоб без копійок, там, 1000 гривень. 1000 гривень, все. До якої групи я відношуся, я не знаю. Ви користуєтесь субсидіями? Ні. Чому? Мені шкода часу. Мені шкода свою дружину, щоб вона нервувалася на тому всьому. І ну, в мене є певна людська гордість. Розумієте, субсидії – це інструмент приниження людської гідності. Це чергове нагадування, що ти жебрак, що ти знедолений, що ти істота. Іди черговий раз щось проси. Оце моє відношення до субсидій. Вадиме Андрійовичу, чи поділяєте ви думку Олександра? Ну, в кожна людина вправі, як каже пан Олександр, кожна людина вправі вибирати собі, чи звертатися до держави за компенсацію, чи за пільгою, це особисте право. На сьогоднішній день більше 2000 осіб в області користуються субсидіями на оплату комунальних послуг і на придбання твердого палива. 2000 в області? Ні, я маю на увазі, що мають право на сьогоднішній день. 2000 людей серед чи родин? Ні, ви не зрозуміли мене. На сьогоднішній день, в літній період, ми маємо 2000 в літній період. А є опалювальний період, є неопалювальний період. Тобто в опалювальний період, коли субсидії призначаються в опалювальний період, кількість отримувачів різко зростає через те, що використовують газ, ну, природний газ для опалення. Відповідно, і тверде паливо субсидії призначається, починаючи там з березня, квітня року, і виплачується десь в липень, серпень, вересень, місяць для того, щоб родина могла придбати тверде паливо. Це в готівці йде. Тобто на сьогоднішній день складності оформлення в субсидії немає. Там подається дуже невеличкий пакет документів. Це заява, декларація, довідки про склад сім'ї і дохід. Всі інші документи витребовуються з обслуговуючих організацій автоматично. Тобто звернення, ну, скажімо, не є складним, але так, як каже пан Олександр, ну, кожного право чи скористатися цим правом, чи не скористатися цим правом. Чи велика це допомога для людей, які звертаються? Ну, відповідно, для комунальних господарств також. Так, якщо ми говоримо зараз конкретно за субсидії, то будемо говорити так. Якщо величина сплати сім'ї за комунальні послуги перевищує 15% совокупного доходу, середньомісячного совокупного доходу сім'ї за попередні 6 місяців, то вже має право на субсидії це домогосподарство та сім'я. Або якщо там проживають тільки непрацездатні особи, тобто пенсіонери, люди з інвалідністю, то цей відсоток 10% від совокупного доходу. Якщо плата за комунальні послуги більше 10 і 15% більше від 10-15% совокупного доходу сім'ї, то призначається субсидія. І ця субсидія може бути і великою. Вона досягає і 2000 гривень в місяць, і 200, а в когось 10 гривень, в когось 20. Ну, тобто, в залежності від доходу сім'ї. Хочу продовжити, що оце підвищення цін з 1 липня тарифів, хто користується вже сьогодні, бо є такі, хто сплачує за тепло круглорічно, тобто такий вид платежу, це говориться, стосується міста Тернополя, то хвилюватися нема чого, тому що в межах норм вони будуть так, як платили, тобто відповідно до свого доходу. Якщо субсидія була призначена, їм автоматично перерахують субсидію, і вони як платили 10% чи 15% свого совокупного доходу, так і будуть продовжувати платити.
Тобто ті, що вже отримують субсидії, фактично підвищення цін в межах норм. Ще раз хочу наголосити, що в межах норм воно не зачепить. Ви знаєте, мені хотілося б, знаєте, таке питання, чому підвищують ціни? От чому підвищується ця комуналка? На підставі чого? Знаєте, Олександре, ми сьогодні не почуємо думки комунальщиків. Власне, за що ми платимо, що входить в цей тариф, і чому він став більше? Їхню думку, в принципі, і не потрібно чути, тому що вони зможуть обґрунтувати все, що хочеш. Мені хочеться сказати, що дуже легко списувати свої помилки, свої промахи, свої бажання заробити і бути, може, в якійсь мірі, там, грубо скажемо, багаче, за рахунок інших. А до адвоката ви би звернулися по допомогу, якщо би розуміли, що вас дурять? Ну, в тій системі дуже складно щось довести. От що 5 гривень чи 7 гривень, знайдуться куча всяких пояснень, там, наприклад, як у них там є там, списування на всіх, то, що труба була прорвана і вода витікала. От у них є такий, якийсь такий, ну, тут, типу фарс-мажора, але він списується не за рахунок підприємства, а за рахунок от тих, хто користується тою водою. Тому тут, ну, судитися, звичайно, це дуже складно і, напевно, беззмістовно. Перше, чому, на підставі чого підвищується? Оце треба питання розібратися, і тоді, може, і рівень обговорення буде трошечки інший. Бо нас весь час заставляють, знаєте, в болото засунуть і кажуть, а тепер та ляпайтеся там. І, на жаль, не завжди споживачі бувають задоволені такими послугами, які отримують. З гарячого крану досить часто тече холодна вода. От як захистити себе і платити лише за гарячу воду, кілька тижнів тому розказали на одному з київських каналів. Давайте переглянемо цей уривок. Когда мы переехали в новую квартиру, дом оказался не Жековский, а ОСББ. Мы заметили, что из крана вместо горячей воды все чаще бежит холодная. Нашли счетчики, которые считают воду по 4 тарифам. А что это за 4 тарифа, Дмитрий? Многотарифный счетчик – это счетчик, который учитывает температуру воды. Если из крана течет холодная вода, то считают он ее как холодную. Решили поменять стандартные квартирные счетчики на эти. Я подошел к председателю и говорю, хочу поменять счетчики. Нам сказали, что эти счетчики не стоят, нет их в реестре за себе учета. И Киевэнерго не разрешает устанавливать такие счетчики. И когда уже где-то с месяц прошел, наверное, нам не давали поставить эти счетчики, я обратился за разъяснениями в Киевэнерго, и они сказали, что такие счетчики числятся в реестре коммерческого учета, но и устанавливать на дом их нельзя, а устанавливать в квартире их можно. И я председателю говорю, что мы таки будем менять счетчики. Пришлите мне сантехника, чтобы распломбировал счетчики. Я установил этот счетчик, и ОСББ прислали мне своего сантехника, который опломбировал мне эти счетчики. Мне этот счетчик обошелся в 900 гривен, и за полтора года он окупился. Мы поменяли счетчики, и у нас вода считается теперь по 4 тарифам. Экономия более 50%. Мы не бегаем за председателем, чтобы нам пересчитали, чтобы померили воду. Оно нам считает автоматически. Отже, якщо температура води нижче 40 градусів, це холодна вода. І треба звернутися в ЖЕК, там зареєструють вашу претензію. Якщо претензію не зареєстрували, телефонувати треба міськраду. Якщо і тоді немає результату, в профільне міністерство. 044-284-06-28. І якщо, можливо, ви відстоїте свої права, то будете також платити менше. Це інший шлях. Можна оформлювати субсидії, можна боротися з комунальними службами. І все залежить, мабуть, від того, як ми самі оцінюємо себе. Пані Ольго, ваше управління займається обстеженням домогосподарства. От, власне, чи збігаються ці самооцінки? Оцінка управління того, що відбувається в господарстві, і оцінка тих, хто в господарстві живе. Ну, давайте я почну трошки з історії. Тому що, напевне, про таке, як обстеження умов життя домогосподарств, мало хто знає. Я навіть бачу по реакції студії. Хоча таке обстеження проводиться вже на протязі 20 років. Обстеженню підлягають конкретні домогосподарства. Тобто,
вони вибираються раз на рік, і ротація річна йде. Так що там дані завжди один різні є. Тобто може попасти багата сім'я, може попасти середня сім'я, може найбідніша попасти сім'я. Та як зараз в обстеженні є. Ну, якщо говорити про доходи домогосподарства, то вони сроком в рік помаленьку зростають. І за даними останнього опитування, ці доходи складають 3652 гривні в місяць. А статистика трошечки спізнюється завжди. Так, це за який період статистики? Це за четвертий квартал минулого року, 13-го року. Ну, це в розрахунку на одну особу. В розрахунку на одну особу. А середній розмір домогосподарства становить 2,94 особи. Розумієте? О. І якщо... А скільки іждивенців приходиться на одного працюючого в Тернополі? Ну, якщо сказати... Якщо ми сказали, що середній розмір домогосподарства становить 2,94 особи, а працюючий коефіцієнт економічного навантаження на одного працюючого 3,31. Це є найвищий коефіцієнт навантаження по Україні. Ну, там є ще чогось найвищий коефіцієнт навантаження, це по західних областях в основному йде. А кількість працюючих в розрахунку на одну особу становить 0,9 особи. Це навіть не одна особа. Пані Ольго, а що це означає? Це означає, що в нас великі безробітті, чи це означає, що в нас багато дітей, яких треба утримувати? І це, і друге. В нас обстежуються сім'ї з дітьми. Я зараз точних показників не маю. Де є діти і 3, і 4 дітей в домогосподарстві, а є одна працююча особа. А одна непрацююча особа, тому що вона, відповідно, знаходиться там в декретній відпустці чи по догляду за дитиною вже як і до 6 років, і їм вже ніяких допомог, крім допомоги малозабезпечення, не дає держава. Так що через це такий великий коефіцієнт навантаження на одного працюючого. Ну і якщо ми подивимося трошки глибше, то доходи від родичів, які знаходяться за кордоном, в нас досить значні. Це 14,6% всіх доходів, загальних доходів, які в нас є. Так що, можна сказати, як на мене, найцікавіше – це, що на оці гроші може собі родина дозволити. Як люди харчуються, що вони собі купують, як часто ремонт в квартирі роблять. От дивись, от простий приклад. Я живу на 1000 гривень місяць. Це моя пенсія. Це держава так мене заставляє жити. Хочу, щоб я так жив. Я недавно був в Італії. Простий приклад. В супермаркеті кусочок сира моцарелла, такий в пакетику там з рідною, ну смачний, гарний сир моцарелла. 125 грам. Коштує 1 євро. У нас в Тернополі сьогодні зранку спеціально перед передачею заїхав, подивився, точно такий же пакетик, коштує 16 гривень. Теж 1 євро. Італієць, самий такий от, ну, такого самого низького рівня життя, отримує в середньому теж біля 1000 євро на місяць різних доходів. Він може купити 1000 пакетиків моцарелли. На свою 1000 гривень, при 15 гривень скільки я куплю? 60 штучок. 1000 пакетиків? 60 пакетиків. 1000 пакетиків? 1000! 60 пакетів. А от цікаво, хто і як взагалі розраховує споживчі кошики? Споживчий кошик розраховує. І мінімальні зарплати, і взагалі от всі ці допомоги, виходячи з чого, люди отримують саме стільки. Адже на ці гроші важкувато прожити. Ну, цей споживчий кошик розраховується раз в 5 років, і він нараховує зараз, в даний момент, останній час він розраховується в 2012 році, і там є 297 найменувань. Ну, Саша, там... не буду харчуватися лише моцареллою. Ні, і якщо я скажу, що згідно споживчого кошика в нас на добу середній українець повинен споживати 106 грамів хліба, 106 грамів хліба, так. А в блокадному Санкт-Петербурзі? 42. То за нашими даними, за даними обстеження домогосподарств, він споживає трошки більше на добу, він споживає 280 грам хліба. Розумієте? Добре. Приклад такий. Бучичівський масло-сир-завод робить чудовий сир. Бучичівський Маздамер.
Так. Який коштує 90 гривень кілограм. 90 гривень кілограм. Маздамер у Франції, в Італії коштує 8 євро. Це майже ті ж самі 90 гривень. Розумієте? Тобто тут проблема, що основніші гроші, крім того, ми виплачуємо на нашу їду. Це дуже це самий страшний момент, на який ніхто не звертає уваги, тому що державі це невигідно, бо тоді народ почне розуміти, що їх дурачать. Ну не може от продукт коштувати в Європі і у нас однакової ціни, а він коштує. Ну я вам скажу так, що на продукти харчування і на оплату послуг в основному йде основна частка доходів. Вся ну, частка. Але, Сашко, щоб виростити цей продукт, мають так само щось туди вкласти, так? Мають бути якісь певні затрати. Якщо вирощують щось на землі, значить, треба добрива, значить, треба зернятка, значить, потрібні люди, які би все це доглядали, тепличка. І от тепер вертаємося до ефективності праці, щоб потім ті продукти були недорогими, і ефективності, знову-таки, тих самих надання комунальних послуг. Ефективність треба перевіряти. Вони пишуть, економічно недоцільно, треба підняти ціни. Це легше всього сказати. По-перше, треба робити ефективно все. Зменшувати витрати на бюрократію, на управлінство, на якісь там незрозумілі людей, які виконують незрозумілі ролі, обладнання. Треба повертатися до того, що робити правильно. Не так, що а от у нас старі насоси, ми нічого не можемо зробити, тому ви будете платити. Насоси поламалися, ви будете платити. Насосом 300 років все рівно ви будете платити. Отут треба міняти, ну а це, напевно, залежить від керівника. Олександр, а от, власне, хто має заплатити за насоси і як мають змінитися закони, щоб ми жили ліпше? Ну, напевно, тут все-таки річ в тому, що вперше, що головне для кожної держави, це рівень життя населення. Чим нижчий рівень життя, тим легше тими людьми маніпулювати, тим легше їх кудись завести в якийсь блуд і там їх обманювати. Тому що людина, яка, так скажемо, має достаток вище середнього, вже в неї зовсім інший світогляд. Це закон філософії, тут нікуди не дінешся. Побут формує свідомість. Живеш жебраком, свідомість жебрацька. Живеш в достатку, інша свідомість. Ну, от якраз Ольга і проводила ці дослідження. От яка ж в нас свідомість середньостатистичного тернополяна? Ми проводили дослідження щодо самооцінки доходів домогосподарств. Тобто, як вони визначають, як вони прожили цей рік? Чи було достатньо їм тих доходів, які вони отримали за цей рік? І майже 11% цих респондентів сказали, що їм достатньо з того рівня доходів, які вони мали. 11 зі 100. Так, зі 100. Було достатньо, але заощаджень не робили, 43. Тобто вони виживали на ті гроші, які, в общем, не відмовляючи собі, виходить, нічому. А було постійно відмовляли собі в найнеобхіднішому 38% домогосподарства. А власне, що є оцим найнеобхіднішим? Це є найнеобхідніше, це якраз купівля продуктів харчування, оплата комунальних послуг, охорона здоров'я. І оце є саме необхідне, яке зараз люди, яке не потрібно якраз людям для того, щоб вижити. Оля, а чи можна спрогнозувати? От зараз наше населення боргує вже понад 12 мільйонів гривень. Якщо далі підуть в ріст ціни, зарплати не зміняться. Чи будуть вони платити взагалі за комунальні послуги? Будуть платити, їсти вони їсти не будуть, а платити за комунальні послуги вони будуть. От тому вся біда, що іменно оці... Тому що воно йде як... А чому Ольга думає, що платити будуть? Тому що воно йде як накатний ком, як не заплатив цього місяця. Більше... На другий місяць ще більше. Та, і тобі не погаситься тоді твій дохід. І ці непорядочні комунальники, які свої оці недолугі дії списують на те, щоб ми за них заплатили, вони грають на тому, що просто ми порядні люди. Що ми привикли, якщо щось хтось робить, ми за це маємо заплатити. І цим вони користуються, на жаль. Хочу сказати, що якщо ми вертаємося про насоси і труби, що всім треба заплатити порівну, напевно, від реформи
проведення реформи в житлово-комунальному господарстві ми нікуди не дінемося. Без цієї проведення реформи ми нічого не змінимо. Тому що, як приклад, взяти той, та людина, яка провела опалення індивідуальне, вона сама думає за свій насос чи приватному будинку, і якщо зростають тарифи на газ, вона вже думає за твердопаливний котел. Вона утеплює свою хату, тобто підхід зовсім інакший. Але, Вадим Андрійовичу, на жаль, от тягнуть електромережі, так? От десь там в селі тягнуть електромережі, дроти купують трансформаторну підстанцію, споживачі купують. А потім раптом ця трансформаторна підстанція стає власністю РЕМО. На ваш погляд, це законно? Ні, ну це вже просто треба технічно вже вивчати, як там, що там стало, хто кому, що передав. Дивіться, от саме простий останній приклад. Кабінет міністрів, бачачи проблеми зимові з газом, він зараз закликає електрокотли ставити. І починається. Третій тариф, нічний тариф, і вводять знов в блуд. Ви не піднімаєте ціну на електрику, а вже не кажучи, що знизьте її, і люди самі поставлять. Я не дурак, і люди не дураки, вони побачать, що газ дорожчий, електрика дешевша. Ми зразу все поставимо. Не обов'язково котел, є конвектори сучасні, хороші. Але не вводьте знов от в це от створення надструктур, зараз, які будуть там рахувати, чи вночі, чи в день. Навіщо ускладнювати все, коли треба все йти від простого? Пане Олександре, я тут трошки не згідний через те, що, ну, якщо дивитися, це прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив те, що нічний тариф буде складати 30 копійок, по-моєму. Я хочу сказати, через що день і ніч, бо ми розуміємо, чому день і ніч. День і ніч – це все правильно, в всьому світі так є. Ні, іменно закликати, що ви давайте електрику, і разом з тим у нас електрика для населення дорожча, ніж в Європі. От чим вся проблема. Кіловат в Польщі для поляка дешевше, ніж кіловат для нас. Розумієте? Не піднімайте ціни, але робіть кращі послуги. За рахунок чого вони можуть це зробити? Не піднімаючи ціни. На жаль, ми знову ж таки сьогодні відповіді не почуємо. Я пропоную не говорити зараз про тарифи, тому що комунальників серед нас немає, а повернутися до субсидій. Так? От як нам вижити і чим реально держава може нам допомогти? Олександр каже, що він гордий, а я все ж таки звернулася, взяла заяву і взяла декларацію. І зараз от ми проглянемо, що власне ми маємо вказати в декларації. Перший розділ – загальні відомості. Прізвище, ім'я, по батькові, місце проживання, члени сім'ї або зареєстровані в житловому приміщенню, будинку особи, члени сім'ї, що проживають окремо. А навіщо ми вписуємо тих людей, які проживають окремо, які є членами нашої сім'ї? Тому що те, що я говорю, там є в субсидії, є така норма, і не тільки в субсидії. Це, до речі, скажу, що це єдина стандартна заява для призначення всіх видів допомог, крім цих компенсаційних виплат, які призначені вводяться з 1 липня. Це стандартна заява, тобто там всі графи є для всіх видів допомог. І при народженні дитини, і для лікарняної, тобто, як кажуть, на всі випадки життя. Що стосується субсидій, для чого які проживають окремо, тому що положення про надання субсидій говорить про те, що якщо у власності чи володінні членів сім'ї або чоловіка, дружини, які не проживають разом, є другий будинок, то право на субсидії можна не отримати в зв'язку з тим, що сім'я має два будинки, родина має два. І знову починається вводення от в те, щоб хтось щось крутив, щось обманював, щось вигадував. Ні, пане, от дивіться, якщо взяти, попробувати, от якби така статистика була, взяти штат тих субсидістів, створити їхні зарплати, що вони, скільки часу витрачається, і взяти це все, і вкладати от сюди в розвиток того крана. Може, ми і не на правильному шляху. Я думаю, що і субсидисти, вони не все зараз можуть відстежити. От, власне, якщо обманюють. Якщо можна репліку на Сашу репліку. Суть того, що програма субсидій працює в всьому світі, розвинутому світі. Тому що завжди є люди, які не зможуть заплатити, і їх держава мусить захищати. Мова йде, стосується, для чого введена та норма законодавцем. Через те, щоб обмежити право на
отримання субсидії багатим людям. Сьогодні я маю один будинок великий, сьогодні маю другий будинок і третій будинок. А порядності немає, йду за субсидію. Іду за субсидію в зв'язку з тим, власне, щоб обмежити... він обманить, все рівно обманить. Хто має три будинка, він обманить все рівно. Хто кого обманює? Ні, якщо він зареєстрував їх на себе і на дружину, він вже не отримає субсидії. Розумієте, через те, що оцей пункт дає можливість прослідкувати, бо не тільки декларація, після того служба субсидій, управління соціального захисту на місцях дають запити на підставі декларацій і вибірково дають запити в бюро технічної інвентаризації про те, скільки в кого є майна і так далі. І наступний розділ, він дуже цікавий, доходи членів сім'ї. От маю сина, так, який отримує стипендію. Окрім стипендії, ще нарахували за останні 3 місяці 5 гривень, 15 гривень і 35, якщо я не помиляюся. І тут нам завернули довідку. Сказали, хай йде назад і хай розпишуть, що це за гроші. Чи це часом не премія? Ну, якась дуже дивна премія. 5 гривень, 30 гривень. От що все це може означати? А що це за доходи? Власне, не знаю, він пішов з'ясовувати. Так. Синові нарахували. Окрім стипендії. Гляньте, скільки премії часу? Чому? Скільки часу? Кожна людина має якась тратити. Індексація. Ні, і наступне. От коли я проглянула свою зарплату, я зрозуміла, що в довідці написали зовсім не ті суми, які я отримувала на руки. Імовірніше всього, це без різних відрахувань. От чому саме це враховується, а не те, на що я живу? Це ж виходить також неправильно? Пані Валентина, даю коментар. Значить, якщо би кожен, я згідний тут з паном Олександром, якщо би кожен на своєму місці чітко виконував свою роботу, проблем би не було. Та установа, яка видає довідку, довідки є стандартні, визначені законодавством, де написано графи, заробітна плата, стипендія, матеріальна допомога. Питання стоїть, чому? Можливо, матеріальна допомога, це, яка не оподатковується, можливо, це одноразова була допомога, тобто, можливо, вона не враховується в дохід. Тобто, той, хто видавав довідку, мав би відразу чітко зазначити вид доходу. І тоді би не потрібно було б. Тобто, якщо ну, би тут привіт технічному колегу. Кожен тепер вертаємося до професіоналізму в кожного галузі. Якщо би кожен, той видаваючи довідку, той призначаючи субсидії, а той ремонтуючи кран, виконував свої по-людськи, скажімо так, обов'язки, питань би не було. І ще там, де доходи, треба було виписати ручкою. Участі в роботі виборчої комісії не брали. Як суб'єкти підприємницької діяльності не зареєстровані, інших доходів та допомог, крім вказаних, не маємо. Якщо людина брала участь в роботі виборчої комісії, субсидій не буде? Ні, чому? Може бути. Є різні види, по-перше, роботи на виборчих дільницях. Є люди, які працюють на виборчих дільницях, як на роботі. Є ті, що тільки працювали ну, там, як наглядачі, чи як воно там тобто, безоплатно або уже оплатно і без кожному випадку інше рішення. Мене бісить, що в нас от заставляють от влазити, от знаєте, в такі от в дібрі, в яких тяжко розібратися. Олександре, не примушують. Є люди, які... Ні, ну я не хожу так, тому я і жалію, я себе жалію. Це не дєбри. Просто, якщо от в цьому світі, скажімо, ми це знаємо, я не скажу щось нове, якщо в Європі людина заповняє свою декларацію при здачі на субсидії, чи в Америці, то там, напевно, можливо, її не дуже сильно перевіряють. Їй довіряють. З вашого дозволу ми йдемо далі, веду до того, я не хочу сказати, що ми погані. Я про себе говорю. Нас таких умов ставлять. Ні, не завжди. Нам треба самим просто бути чесними. І гідним. От, я, наприклад, інвалід першої групи. Да, от, вроді би і проблема легко рішається. Ну, щоб не загравати з такими людьми кожен рік, там, розказувати, зробіть пенсію інвалідів там, на рівні середньої зарплати по державі. І все, і скажіть. Все, ребята, більше ніяких не пільг, нічого. Середня зарплата, виживай як можеш. Так все в державі. Вроді би грамотне якщо рішення. Але якщо це зробити, на завтра уже буде половина мати ці довідки. А на післязавтра вже друга половина готова і бути з тими довідками. У людей нема гідності. І за 20 гривень... Я згідний.
Якщо людина звертається вперше, вона все це заповнює. Якщо звернення повторне, то, відповідно, менше витрачають часу. Угу, так? Так. І розділ третій – відомості про житлові приміщення. Про так. це ми вже говорили. Так. Розділ четвертий – відомості про транспортні засоби. Так. Угу. От. Які тут підводні течії? Машини маєш, не маєш? Так, я скажу, право на отримання субсидії, чи, скажімо, позбавлення права на отримання субсидії є, люди, які перше, не працюють. Працездатні, але не працюють протягом 3 місяців за звернення за субсидії. Друге – це обмеження на призначення субсидії. Друге – те, що я говорив, що в межах норм вони мають більше одного житлового приміщення і заселяють ці приміщення, і ще лишається лишня норма, значить вони також не мають права на призначення субсидії. І якщо мають більше одного транспортного засобу. Також на загальних підставах субсидії не призначається. Це на яку сім'ю? От якщо є дві сім'ї, наприклад, одна сім'я живе в одному помешканні, інша в іншому. Це чоловік приписаний в іншому. Це про ту сім'ю, яка звертається. Якщо чоловік, то сім'я. То сім'я. Чоловік, дружина, то сім'я. Але якщо складається, наприклад, ситуація, батьки чоловіка мають автомобіль, і чоловік також має автомобіль. Це вже дві сім'ї. Ні. Це дивіться, і кожен має по автомобілю. То як рахується? Давайте так, просто так, угу. По-простому. Значить, є зареєстровані в приміщенні. Чоловік і двоє дітей. Жінка зареєстрована чомусь окремо. Ну, теж виникає питання. Ну, чому зареєстрована жінка, хоча живуть разом? От те, що ми про що ми говоримо. Про що ми говоримо? Але так сталося. Але в жінки ще є машина, і в чоловіка є машина, то ця машина враховується. Бо вони є. Це вже дві сім'ї. Це одна сім'я, але два транспортних засоби. Але якщо, наприклад, в складі сім'ї зареєстрований чоловік, дружина, двоє дітей і їхня мама. Теща, скажімо так, а її чоловік зареєстрований окремо, то тоді у цього чоловіка машина не враховується. Все ж таки, в кожному випадку треба окремо. Але стандартна сім'я, чоловік, дружина, діти, батьки, це все нормально, ми говоримо за 5% від загальної цифри призначених субсидій, що такі нюанси. Але крім того, що я сказав, що якщо ці люди, якась ситуація в них є серйозна, чи хтось захворів, чи не мають за що платити, хоча мають дві машини, наприклад, два транспортних засоби. Один 73-го року, ВАЗ 2101, а другий 76-го. Мотоцикл «Іж Планета 2». Тоже з такого самого року. Два транспортних засоби. І велосипед ще. І той же зогнив мотоцикл. Він на обліку стоїть. І от питання може стоїть. Ліпше позбавитися мотоцикла і машини? Це треба упорядкувати, я розумію. Але людина має право звернутися на комісію при районній державній адміністрації, при в міській раді, про те, що от така ситуація описати, що в мене такі-то транспортні засоби, прошу мені призначити як виняток субсидії. Дивіться. І комісія йде на зустріч, питання. Можна розмовляти знов-таки, а знов-таки влазення в такі, знаєте. От дивіться, самий простий, ви кажете про прем'єр-міністра Яценюка. От він виходить, каже, люди, у нас проблеми з газом, тому у нас є електрика, ми робимо все, щоб для вас електрика була ця як можна дешевше для всіх. Люди, пробуйте собі проводити додаткові лінії, пробуйте обігріватися електрикою. Моя задача – зробити для вас електрику як можна дешевше. Це правильно? І зрозуміло. Ні. А от там, хто буде платити, той там по 80 копійок, а той, хто… І так воно там все заплутано. Розумієте? Просто треба бути, щоб зрозуміло було самій простій людині. Газ. Дорогий, газ не наш, газ ворога, значить, альтернатива яка? Своя електрика. Все. Оце було б, наприклад, для нашого там суспільства в Україні вперше в житті впали ціни на електроенергію. Опустилися. На копійку хоча б, але опустилися. Оце було б. А так розказувати, що там поставте лічильник, який коштує 4 тисячі, але він ще не зареєстрований, а він буде вночі там... Да в нас в Тернополі ще нема
тут чіткого розуміння з тих трьох тарифних лічильників. Ну, немає його. Я тут частково згідний, але хочу повернутися до субсидій. Конкретно я також хочу повернутися до субсидій. Конкретно до тих двох автомобілів, що ми говорили. Ну, дуже важко, скажете, вибудувати такий механізм, який був би дуже простий. Наприклад, то ми говоримо ту ситуацію, коли два автомобілі чи транспортні засоби, вони старі. Але ж як відслідкувати нові питання? Ну, тобто, механізм то однаковий, підхід то однаковий. Тобто, може мати родина дві відповідні машини куплених салону і претендувати, щоб держави взяти це. Ну, розумієте, про що мова йде? Через це і покликано це розділ 5. Відомості про земельні ділянки. Якщо є дача 6 соток, чи треба її вписувати в декларацію? Ви маєте на увазі 6 соток для ведення особистої земельної? Вписувати в декларацію треба всі графи, які там є, але для призначення субсидій 6 соток значення немає. А скільки? Є ділянка невеличка, є величезний пай. Земельна ділянка для призначення субсидій. А якщо пай? Пай? Якщо ви з нього отримаєте дохід, виключаєте його в дохід декларації. А якщо в оренді? Це не путайте ви субсидії. Бачите, скільки? І це тільки ми. То транспорт, то пай, то земля. От мене волею Божою, получилась така земельна ділянка, ну величезна вона, пів гектара землі. Я там не бараболі, нічого, ну я от люблю дерева, я там зробив ботанічний сад такий. Це. От воно не приносить жодного прибутку, навпаки, там треба працювати цілими днями біля дерев, що ми робимо. Але от дружина казала, що вона зараз вже не ходить, ну коли вона перший раз хотіла звернутися, що сказали, що вам ніяких субсидій не буде, у вас є земля. Це може... Пашіть, хай вона вас годує. Що ми, в принципі, робимо. Ні, це може, можливо, це вона зверталася не за субсидії. Може, раніше? За допомогою, можливо, якоїсь. А є ще така? Ні, є державна соціальна допомога забезпеченим сім'ям, де впливає земля. Тобто там є різні види, є види допомог. А до допомог ми зараз дійдемо. Ще крім того, так. Розділ 6. Відомості про наявність додаткових джерел для існування. Здача у найм або оренду житлового приміщення. Це зрозуміло. Один чи кілька членів сім'ї працюють без оформлення трудових відносин. Можливість отримання доходу від утримання худоби, птиці, інших тварин. Тобто, якщо є кіт, якого возять на виставки, і він там займає призові місця, чи потрібно це вписувати? Думайте, щоб ви не читали того всього далі, я вам скажу одним реченням. Все так, як має бути відверто і чесно. Людина має декларацію, має вписати все, що вона має. Так. Все. І закриємо то питання, щоб ми просто не перелічили. Так. Маєш кота, який приносить тобі котенята, ти їх продаєш по тисячі доларів. А чого впливає на субсидію, спеціалісти розраховують. Так. Тут просто знов таки... На жаль, мій кіт стерилізований. Далі ще потрібно заповнити заяву. Ні, ще один є розділ. 7. Відомості про витрати, здійснені протягом 12 місяців перед зверненням. І це поясню, важливо. Поясню, так. Якщо в сім'ї особа чи домогосподарство, яке претендує на призначення субсидії, здійснило на протязі року купівлю, яка перевищує 10% прожиткового мінімуму для всіх членів сім'ї, то субсидія також на загальних підставах не призначається. Це у випадку тоді, коли, наприклад, купівля автомобіля, купівля квартири і так далі. Ну, це покликано для чого? Тому що багаті люди, держава... Хочуть бути ще багатшими, це нормально. Ні, мова йде про те, що їм субсидія не має бути призначена. Якщо маєш гроші купити квартиру і машину, то... І от ще є заяви, яку треба заповнити, і обов'язково потрібно мати з собою останню квитанцію, щоб вписати всі рахунки. Це для тих, хто збирається у відділи оформлювати субсидії. І от ви знаєте, тут можна заплутатись. Так? Є шостий пункт. Компенсація за оплату електроенергії, газу та центрального опалення. Є пункт 12. Субсидію для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг. І є ще 13-й, ще також субсидія на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива та оплату житлово-комунальних послуг. От що це за три такі графи? Я хочу сказати, що якщо звернення йде за субсидію на житлово-комунальні послуги, це мається на увазі крім готівки на тверде паливо.
крім готівки на тверде паливо, то там треба галочку ставити там, де субсидія на житлово-комунальні послуги. Друге, те, що субсидія призначається на тверде паливо і на житлово-комунальні послуги. Це така субсидія на тверде паливо призначається фактично на рік. Ну, разово на рік. І виплачується разово. Але поряд з нею може йти субсидія, призначена в одній справі, на оплату електроенергії. А електроенергія – це теж житлово-комунальна послуга, через це так і там написано. Я, скажімо, заповнюючи декларацію, заяву, в кожному управлінні соціального захисту є інформатори, є спеціалісти прийому, вони… Отже, ці галочки не потрібно ставити на всяк випадок. Вони зобов'язані підказати, розказати, як, що, щоб людина правильно заповнила цю заяву. Отже, а чому не враховується стаціонарний телефон інтернет при призначенні субсидій? Адже для більшості стареньких телефон – це єдиний засіб зв'язку, а інтернет необхідний для навчання студента. Я зрозумів запитання. Ви маєте на увазі, що це не враховується як послуга? Послуга, яку потрібно розраховувати субсидію. Ну, скажу так. Перше, це законодавством не передбачено. Друге, ну, чи варто вносити такі пропозиції? Це не перше. Не відноситься. Субсидія називається для відшкодування оплати житлово-комунальних послуг. А це, да, це не житлово-комунальні послуги. Ну, я не знаю, чи в такий складний час навіть варто від скажімо, Департаменту соціального захисту ініціювати законодавчі зміни на інтернет. Ну, скажімо, тут треба подумати, скажімо. Ну, також суттєва стаття, подумати. Як на мене, чому не зважають на кредити, особливо, якщо пенсіонер лікувався в кредит? Адже всі ми знаємо, що медицини в нас безкоштовної, на жаль, немає в країні. За ліки треба платити. Ну, я ще раз кажу, що це не відноситься до субсидій на відшкодування на житлово-комунальних послуг. Друге, кредит в банку, я розумію, що кредит в банку є кредит в банку, який треба повернути і оплатити. Ну, а щоб тоді, можливо, треба розглядати безвідсоткові кредити для таких людей і так далі. Тобто, ну, скажімо, ця тема, можливо, не дискусії про субсидії. Так. І далі, от, чим різняться розрахунки на дитину, студента, дорослого, працюючого? Нічим. Якщо людина з тих категорій, що ви назвали, зареєстрована в житловому приміщенні, для них встановлюється єдина норма і враховується їхній дохід. Якщо студента, так як ви говорили, то є стипендія, всі доходи, які ці люди мають. Якщо немає доходів, то вони розраховуються, на них норма розраховується, але їхній дохід немає. Давайте розкажемо. І знаєте, от ще в мене одне питання, і це важливо, адже багато зараз дітей після 18 років беруть участь у вступній кампанії. Угу. Де взяти довідку на абітурієнта? Я зрозумів. Тобто, ви маєте на увазі той період, що коли він вже не учень, так, і ще не студент. Так. Так, в такому плані. Для того він є дорослий, повнолітній, який не навчається. Так? Не навчається так. Ні в школі, ні в інституті. Получається, оцей період до вересня місяця він ніде. Він рахується не працюючи. Субсидія буде призначатися за рішенням комісії. І згадували ми про студентів. Якщо студент навчається в іншому місті, відповідно, витрат немає. А чому немає? Ні води, ні опалення на нього, тому що він в іншому місті навчається. Так? Субсидія призначається на тих осіб. Якщо він не проживає, то субсидія призначається на тих осіб, яким нараховуються комунальні послуги. Це подають комунальні установи, які надають послуги. Це по запиту з управління. Тобто, якщо людина не користується цими послугами, то на нього і субсидія не розраховується. Давайте, щоб люди зрозуміли, розкажемо про структуру цього субсидії, де вона знаходиться. От, бо ви так кажете там в управлінні, а я, чесно кажучи, от, ну, не знаю. Якщо можна, пані. Звичайно, розкажіть. Так. Щоб отримати субсидію, я вже сказав, хто має право на субсидії. Кожен може легенько порахувати. Це 10, якщо перевищує житлово. Ще раз повторюся, якщо де перевищує житлово, плата за житлово-комунальні послуги 10 і 15% для працездатних осіб доходів за попередні 6 місяців, то субсидія може бути призначена. Це можна самому порахувати. Так. Взяти за 6 місяців дохід сім'ї, розділити. Ні, ну це зрозуміло. Я порахував і далі, що далі. Мої кроки. От я порахував, що я можу мати право на субсидії. З якими документами? Так, значить, довідка про склад сім'ї, яка отримується
в місті Тернополі в ЖЕКу, а в сільській місцевості, в сільській раді, сільраді або міській раді, і довідка про про дохід всіх членів сім'ї, де хто працює. Якщо або пенсіонерів. Ні, не треба. Пенсіонер, і хто отримує пенсію по інвалідності, або взагалі, то автоматично береться по електронних базах даних управліннями. Тобто довідку з організації, де отримує отриманий дохід, або там про землю сільської ради, і подається в управління соціального захисту за місцем проживання. І все, і там далі, відповідно, йде консультація. Тобто, як такового будиночка субсидії немає? Ні, це є єдині приймальні в управліннях соціального захисту за місцем проживання. Угу. Давайте переглянемо сюжет про компенсацію. Наразі компенсація поширена на три види комунальних послуг – тепло, газ та гарячу воду. Для отримання компенсації необхідно звернутися в управління праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації. На прийомі необхідно подати заяву, довідки про доходи кожної зареєстрованої у житловому приміщенні особи та довідку про склад сім'ї. Право на компенсацію будуть мати сім'ї, якщо їх середньомісячний сукупний дохід за попередні півроку не перевищував прожиткового мінімуму в Україні. Для працездатних осіб з 1 січня цього року прожитковий мінімум 1218 гривень, на дітей до 6 років 1032 гривні, і на дітей від 6 до 18 років 1286 гривень, а також для непрацездатних осіб 949 гривень. Сім'я повинна порахувати свої доходи за останні 6 місяців, поділити їх на 6. Також повинна додати прожитковий мінімум на кожного члена сім'ї в залежності від вікових категорій. І якщо сукупний дохід буде менший від прожиткового мінімуму, ця сім'я буде мати право на отримання компенсації. Компенсація є безготівковою, здійснюється одноразово на опалювальний і неопалювальний сезони 2014-2015 років. Документи не потрібно оновлювати щомісяця, хіба що відбулися значні зміни, наприклад, щодо кількості зареєстрованих. Також для урахування компенсації береться до уваги площа житла. На кожного члена сім'ї 21 квадратний метр плюс 10 метрів на сім'ю. Тобто компенсація не нараховується на всю площу, а тільки в межах санітарних норм. Якщо квартира 80 квадратних метрів, а проживає зареєстровано 3 мешканці у квартирі, то це 21, це 42, плюс 10 – це 52. На 52 метрі нараховується компенсація, а на решта 28 метрів сім'я сплачує повністю комунальні послуги в повному обсязі. Власне, до обіду в міському управлінні соціальної політики із документами на компенсацію не звернувся жоден житель обласного центру. Поодиноку зустріли тих, хто йшов уточнити інформацію. Я бачу, що мені не вистачить тої пенсії, щоб оплатити все. А тому я звертаюся. Я раніше отримав, а потім бачу, що щось підняли зарплату, пенсію, то я не обходився. А тепер бачу, що біда, крайність. Скільки доводиться оплачувати вам за комунальні послуги? Ну, напевне, десь гривнів поза 500. А дохід? А дохід 1200. Попередньо, куди ви звертаєтеся, якими документами? Тільки от перший раз, чи мені належить, чи ні, тому що чоловік помер, а квартира не переписана. Це я не знаю, чи мені можна буде скористатися цією послугою, чи ні. Це мені невідомо. То я йду знавати. За послуги і за комунальні, і, каже, за житло треба платити. То в зв'язку з тим, що держава дає таку можливість, щоб, каже, повернути людині кошти, то я звернулася соцзавес, щоб надали мені субсидії. На компенсацію можуть розраховувати усі бажаючі, серед яких і ті, хто користується субсидіями, адже це різні соціальні програми уряду щодо підтримки населення. А відмовлять у компенсації тим, у кого є заборгованість за комунальні послуги. Також припинення перерахунків здійснюється у разі виявлення неправдивої інформації щодо документів. Отже, Вадиме Андрійовичу, чого не сказали в сюжеті і чи отримують
відповідь, наприклад, та жінка, яка казала, не знає, чи отримає субсидії, бо квартиру не встигла переписати з чоловіка на себе. Знову ж таки, те, що ми говорили, їй потрібно необхідно цій жінці звернутися, чи у таких випадках необхідно звернутися при комісії, при райдержадміністраціях чи міської ради. І я думаю, що то не є проблема. Комісії завжди йдуть, скажімо, дають дозвіл на призначення субсидій. А що не було сказано в цьому сюжеті, я хотів би сказати так, відрізнити субсидію від компенсації. І я би рекомендував би громадянам, хто отримує субсидії, все-таки триматися субсидії. Так буде зрозуміліше, тому що платиш 10-15% від свого доходу, і ти маєш субсидію, і в тебе підвищення тарифів цін на комунальні послуги не до речі, в новому проєкті вже до цієї постанови, яка визначена, якої компенсація, про яку ми говоримо, вже пропонується, щоб людина буде за вибором вибирати, бо тому що там, так як про те, що казав пан Олександр, щоб не було того закручування, або ти отримаєш компенсацію, або ти отримаєш субсидію, і це правильно. Друге, що хочу додати, що компенсації, хто не скористався, не може скористатися субсидії, там те, що там дві машини і так далі, додав автомобілі і що там закупів, це не буде стосуватися компенсації. Компенсація не залежить від майнового стану людей, які зареєстровані в приміщенні. Тобто оце все відсівається. Там два автомобілі, тобто це не звертається увага. Тобто твій прожитковий мінімум зареєстрованих сім'ї осіб маленький, менший, ніж встановлений законом прожитковий мінімум для сім'ї, який складається відповідно для кожного члена сім'ї, для окремої демографічної групи. Так, це врахується також, якщо в інтернеті є, людина може порахувати для кожного, там, для дитини віком 6 років, сумував ці совокупні, ці прожиткові мінімуми і середньомісячний дохід сім'ї, і якщо він менший, то маєш право на компенсацію. Все. А розрахунок компенсації і розмір компенсації, він для кожного індивідуальний. Через те, що там вже йде тариф відповідний для кожної, який там споживання був газу і так далі. Я ще хотів би додати, що ми внесли законодавчі пропозиції десь на, скажімо, на 20 пунктів до цього положення. Департамент соціального захисту дав міністерству наші пропозиції. І хочу сказати, що з них 80% враховано. І, зокрема, враховано те, що є вже на погодженні в Мін'юстці про те, що компенсації можуть, якщо це буде підтверджено, будуть призначатися на всі види комунальних послуг. Бо раніше говорилося, що тільки газопостачання, централізоване опалення і тепловода. А тепер ми запропонували електроенергію, ну всі, і обслуговування домогосподарів, і вивіз сміття, все ми запропонували. І це вже от в проєкті цей змін до постанови багато що враховано. Ми також запропонували те, щоб люди з сіл не їздили до управлінь здавати документи на компенсацію, тому що в кожному селі, в сільській раді є уповноважена особа, яка також може прийняти ці документи від людини і передати їх до управління. Ця зміна також, ну, ми надіємося, що вже тиждень-два і ці зміни будуть. Це ми ініціювали такі зміни до цієї постанови. Підказують мені, що час передачі завершується, але є два питання, які я просто не можу не задати. Якщо чоловіка призвали у Збройні Сили, яка довідка потрібна? І друге питання, у нас доволі багато безробітних. Якщо вони навіть зареєстровані в центрі зайнятості і не знайшли роботи в певний термін, знімають з обліку, тобто довідки не буде. От що робити тоді? Давайте, як допомогти? Я зрозумів. Ми говоримо, скажімо, про субсидію і потім скажемо про компенсацію. Якщо субсидія, значить, якщо призвали на військову службу або служить в строковій службі, то береться довідка з військкомату. Все, крапка. І відповідно на нього житлово-комунальні послуги не нараховуються, бо він не користується ними. Що стосується компенсації, точно відповідна та сама картина. Тепер щодо, якщо не зареєстровані служби зайнятості і не працює, значить субсидія. Субсидія, якщо скрутна ситуація в сім'ї, має право звернутися на комісії при райдержадміністраціях для того, щоб в окремих випадках призначили цю субсидію. Щодо компенсації, то не потрібно звернутися за призначення компенсації, але та людина, яка не працює, буде враховуватися їй прожитковий мінімум для працездатності. 30 секунд. І, Ольго, ваші поради нашим глядачам?
якому розумію. Живіть і радити життю. Як людина, яка досліджувала життя в господарстві. Ну, я ще хочу сказати, що в нас люди дуже скромні по відношенню до своїх потреб. Тому що з них 6% прожили би на 1900 гривень. Це при тому, що ми кажемо, скільки вам потрібно для того, щоб не відчувати себе бідними. Тобто 1900 гривень їм потрібно для того, щоб не відчувати себе бідним. Тобто, це на одного чи на сім'ю? Це на одного. Це на одного, на одного. Це от там, пенсіонера може зрозуміти. От людину середнього віку, яку треба одітися, людей, дітей прогодувати, дітей навчати, це трошки замало. А також хотіла б, щоб наші люди трошки себе любили. В тому розумінні. Хорошому. В хорошому розумінні, так. І щоб в них дійсно доходи були набагато більші, щоб вони стремилися до того. Тому що більшість хоче, щоб їх задовольняли тільки за рахунок держави. Там 30% сказали, що це повинно утримується, так, це утримується. Це так. Совєтський менталітет, який так залишився. Що Олександр, мене, ваших 30 секунд. Не поділяю. Я вважаю, що цей процес субсидій, що він веде до приниження все-таки гідності. Але якщо це єдиний спосіб на сьогоднішній день, ну, то звичайно, побажаю всього найкращого людям в цьому процесі. Але дуже шкода того часу, який вони витрачають на ці довідки, на ці справочки, дуже шкода. Людина в цей час, ну, не стає такою, знаєте, що думає про щось хороше, про щось, про щось. От. Тому тут цей процес треба, напевно, все-таки якось трошки так, не то, що скорочувати, але більше думати про підняття рівень життя в нормальний спосіб. Щоб людина, яка працює, вона заробляла, і вона була горда з того. А не так, що я працюю, ще йду отримувати. Удачі нам всім. Мріяти ніхто не забороняв. Я мрію про те, щоб тарифи в нашій області були економічно обґрунтованими, щоб рівень життя був високим. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!